Я головний сержант батальйону, колись служив в розвідпідрозділі. Прийшлося виконувати завдання по дорозвідки об'єктів. Один виход, другий виход. В Кам'янку, під Кам'янку спіра, потім в Кам'янку. Колона техніки противника в великій кількості не зайшла в саме населений пункт Кам'янка. Зі мною було четверо чоловік в команді. Один з хлопців сказав, треба бити. Ми схопили там енлави, РПГ, там все, що у нас було. І там було десь 2,5 кілометри до цієї траси, пішли під цю трасу. Як вийшли, підійшли до траси, взяли ще бойця одного з, не пам'ятаю, вроді, з другої роти з енлавом, котрий підбив одного танка. Коли ми підійшли дуже близько, підійшли десь, напевно, не знаю, метрів, напевно, до 150 до траси, де реально йшли танки, БМП, все. Він підбив одного танка. Потім, по ходу цього командирського танка, ще витісла артилерія, почала їх відбивати, він під'їхав до нашої посадки. Він, ще один танк, БМП була, одна біля нас, одна друга. Ми її питалися вибити з однієї сторони, там БМП, з другої сторони, там БМП. Ну, реально, яке терпіння було, не терпіння, храбрості вистачає, але про життя теж думаю. На другий день туди знову на це полювання. Вернулися, прийшли, зробили вже, можна сказати, таку реальну першу засідку. Перша, хто на нас виїхала, це БМП, яка летіла. Пролетала через мінне поле, я одним пострілом із РПГ влучив, за день підходив до кінця і виїхала на нас, виходить, БТР. БТР, походу, кишемний, не знаю, командирський, тому що не бойовий, там не було КПВТ на ньому. Влучили по БТРу, по попередку, БТР зійшов зразу з дороги, зупинився. Ми з товаришем по групі вискочили туди зразу і вступили в бой. Він з правої сторони, я з лівої сторони, та звідти вибігло. Два військовослужбовці вже потім, як ми бачили, випало перед цим, і чотири, якщо не ошибаюся, успіли вискочити з БТР, зайняти позиції. Поклали одного, поклали другого, поклали третього, четвертого, і два взяли в полон. Як почали розпитувати, один оказався перший, якого взяли, оказався старший сержант, командир танка. Другий вже, ми їх забрали, сперва його визвали підмогу, забрали його, потім вертаємося, ці два, які перші випали. Один був вже почти 200-й, а другий оказався живий, контужений. Ми до нього, хто? Капітан. Капітан був командир танкової роти, даної дивізії, яка приїжджала. Так і сформувалася наша група. Получається, я, ще один військовослужбовець, два розвідника. Приїхавши, вже коли наші військовослужбовці, ми відійшли в пункт дислокації. Командир підрозділу частини дав мені джавелін. Каже, будеш тепер джавелінщиком. Перші наші танки чи БМП, що ми взяли, я не пам'ятаю, вперше, що було. Ну, було прорив між нами і сусідньою бригадою. Командир дав, частина дав наказ, бігом туди, тому що йде прорив. Ми приїхали на одну точку, чую, я вибігаю, чую, що годять, кажу, їдемо далі, приїжджаємо далі, вибігаю. Бачу картину, танк газує і газує за ним, вроді би, 7 БМП. Б'ю по одній БМП, промах, десь видно якесь щось, там, не знаю, промах. Б'ю другий раз, розривається друга БМ, одна БМПшка розривається, заражаємо третю ракету, б'ємо третю, підбиваємо третю ракету, загорається. Довольні, перші постріли, перші враження. Опять ночі прорив, якась техніка. Приїжджаємо на те ж саме місце, нічого не міняли ми якось. Приїжджаємо раз, включають тепловізор, вже стоїть одна беха, є. Постріл, зарево таке аж, ми аж в шокі були, все небо, ми де були, все небо, все червоне. Ракета пішла, напевно, як з-під урагана. Довго летіла, бо реально десь було 2-300 до неї. Бах, плам'я. І одного разу там теж на позицію танки були, все время передають там позивні є. Танки. Дистанція теж около 2 кілометрів. Приходимо, показує, вон, бінокль точно стоїть, красавець. Один, другий, особовий склад ходить, нічого не переживає собі, тільки оце стріляють по наших. Зводимо. Одну ракету пішла, іскри, попадання, задимився. Стріляємо, другу ракету заражаємо, чи все приділений час, дивимося, ну, чи, бо свист іде, все, чи нас ніхто не вицепив. Дивимося туди, друга ракета, пускаємо в танк, перед ним вспишка біла. Думали, не попали. Буквально через секунд 30, дим, ще через пару хвилин він як валив, розірвало, башню улетіло. Шасі передні вилетіли, все. Опять емоції немерено. І так все время по позиціях ми їздимо, маневрируємо. Тому що була об'явлена охота на нашу машину. І так з групами ходимо. Буває, під'їжджаємо вплотну, буває, йдемо пішки, машина під'їхала, викинули, машина в'їхала. Там уже пройшли цих пару метрів задньої позиції. І зранку чекаємо, ночі чекаємо, ввечері чекаємо.
Бывай, не чекай ему.